Привіт, Ютуб. Пройшла майже доба після того, як нас посетив град. Град був вчора в 6 годин вечора. Зараз 4 година наступного дня. От, як бачите, які наслідки наробив град. Він у нас був більше за грецького горіха. Дивіться, пошкодження на плодах. Пробита шкірочка, ось знов пробита шкірочка, тобто бачите, і тут пошкодження. От, майже кожен плід має пошкодження. Тобто тут з хімічним прорідженням навряд ли щось вийде. Тут хіба вручну тоді проріджувати плоди і залишати ті, які менше пошкоджені. Тобто в домашніх умовах це зробити можна. Виробничих, на жаль, ні. От, це третій рік. Дерево речів, висота десь 2,5 метра. От, от так він виглядає. От. Град був розміром, ще раз повторюся, більше гороху, такий як фасоль, і доходив розмір до лісового горіха. Бачимо, які пошкодження ось на плодах. Зараз працюємо фунгіцидом. Другий сад зачепило також. Там працюємо мірпантопсін-М. Тут даємо хорус. Даємо скор. Даємо препарат акробат. Вірніше, не акробат, а цей. Вилетіло з голови. У нас половина сада засаджена імунними сортами, половина звичайними. От, на кожній половині даємо різні препарати. Ось бачимо знов пошкодження. От, приблизно третя, не менше 30% плодів пошкодження мають тої чи іншої сили. От, бачимо, на цьому дереві не так. Має значення, як розташовані плоди. Тобто, якщо верхня гілка їх трохи прикривала, то, звичайно, менше пошкоджень. Так що є сортові особливості в кожного сорта. На Айдареді і на тих сортах, де завязь більш крупна, бачимо пошкоджень більше. На дрібній завязі, звичайно, менше. Вона від удара могла замортизувати і менше пошкодитись. Ось бачимо знов удари. От зараз вносимо фунгіцид з метою запобігти розвитку грибних хвороб, от, щоб не пішли гнилі. От, як бачимо, на речіфі у нас парши немає, борошнистої роси також немає. Листя чисте і пошкоджених завязей, в принципі, небагато. Тут ситуація ще більш-менш нормальна. Це у нас сорт Golden Delicious. Бачимо, з 5 завязі одна має серйозне пошкодження. Ось решта не видно, нормальні. Так, ось бачимо, знову розетка з 5 завязі. Одна пошкоджена, решта цілі. Тобто, якщо коригувати ручним прорідженням, то можна, в принципі, видалити оці пошкоджені завязі і залишити тільки цілі, якісні плоди, які нам на осінь можуть дати якісний врожай. Ну, знову ж таки, повторюсь, це можливо зробити тільки вручну. Хімічно ви вже так не прорідите, бо може посипатись саме та завязь, яку варто було б лишити. От такої ситуації нам бажано досягти. Бачите, оцю пошкоджену видалити, лишити ціленьку і бажано, щоб вона мала великий розмір. Це у нас сорт Golden Delicious, у нього більш світле листя. Знову бачимо, ось гілка несе навантаження біля 2 кілограмів. Гілка трьохрічного віку, бачимо, що досить суттєві пошкодження. Але якщо дати фунгіцид, вони затягнуться і такі яблука можна буде реалізувати на сік.
От. Крім фунгіцидів, даємо також інсектицид на молд від личинок плодожерки і інсектицид Люфокс. Він інсектоакарицид, частково пригнічує кліщів, має допоміжну дію. От така у нас ситуація з градом. Видно, посічене листя, все пошкоджене. От, наробив трохи шкоди, але це ще не критично. Є садки, яких більше половини врожаю знищено. Тобто у нас ситуація ще більш-менш нормальна. Так, ну в принципі все. Дякую за увагу. Бажаю, щоб у вас такі катаклізми не траплялися. Всього доброго. До побачення. Дякую за увагу.